франкфуртський книжковий ярмарок. Найбільша книжкова подія у світі. Цього року в ній беруть участь майже 7,5 тисяч експонентів, точніше 7450 із 104 країн з усіх континентів. Всі видавці, всі автори мають приїхати сюди. Вони всі мріють приїхати сюди. Адже це майданчик для того, щоб показати себе, подивитися на інших, обмінятися досвідом і, звичайно ж, знайти партнерів. Україна представлена своїм національним стендом на франкфуртському книжковому ярмарку вже 5 рік поспіль. Вдруге національний стенд організує Український інститут книги. І це дуже солідний стенд. Минулого року він був 140 квадратних метрів, і цього року він також 140 квадратних метрів. Виглядає чудово. Про це кажуть всі абсолютно відвідувачі. Але незважаючи на те, що за розміром стенд саме такий, як минулого року, присутні на ньому цього разу максимальна кількість видань – 28. Виставка у франкфуртському міжнародному ярмарку надає великі можливості і шанси українським видавцям. Це з одного боку показати себе, з іншого подивитися на інших. І тут присутні як вже визнані на світовій арені видавництва, так і ті, які тільки хочуть встановити контакти з зарубіжними партнерами. Серед видань, які представлені у Франкфурті в цьому році, як відомі, реномовані, так і нові, які тільки-тільки починають виходити в міжнародний ринок. Це дозволяє їм конкурувати на рівні, дозволяє просувати наші ідеї, наші сторіс, нашу історію, нашу культуру на світі. І, звичайно, це сприятиме появі нових прекрасних творів у перекладах іншими мовами. Український інститут книги з наступного року запускає програму підтримки перекладів. І завдяки цьому ми будемо мати ще більше перекладів з української мови різними світовими мовами. Українського стенду в цьому році у Франкфурті є програма Ukrainian Writers Tell the Stories. Українські автори розповідають історії. Їх можна буквально почути. Викладені голосами самих авторів. Серед них такі хедлайнери, як Олег Сенцов, Аска Шиян, Ірина Карпа, Андрій Курков і Сергій Жадан. Можна просто взяти і послухати, як вони розповідають. На українському національному стенді побував композиція його хедлайнерів Олег Сенцов, український режисер, лишній я зазвивала. Тут представлені дві книжки «Хетер» і «Жизнь». Франкфурт на ярмарку Олег Сенцов є одним з хедлайнерів українського стенду. Тут представлені книжки як про нього самого, так і ті, які він написав сам. «Маркетер» і «Жизнь» в перекладі німецькою. Всіх було попереджено, всі бачили умови угоди, всі знали, що доведеться сплачувати непомірно високу ціну. Говоріть тепер, що вам забагато політики. Говоріть про сонячні горизонти. Сходять останні сніги, дописуються найстрашніші книги. Країна, мов ріка, повертається у берег, поглиблює річище, болісно наростає до своєї навігації. Der Stand ist hier prima, der ist sehr professionell gemacht.
Ich freue mich sehr, dass die Ukraine in dieser Art und Weise hier auftritt. Und ich hoffe, dass viele Rechte gekauft, aber auch verkauft werden. Я вважаю, що для України це буде прекрасний шанс стати почесним гостем, тому що це означає велику дуже роботу на міжнародній арені і не тільки з книжками. Це була Ольга Танасічук з проєктом «Німецька політика». Хоча книжковий ярмарок і не є гострою політичною темою, але література теж має відношення до політики. Ми останнім часом дізнаємося про новини, про те, що відбувається у світі все більше і більше з інтернету. Та й книжки останнім часом теж читаємо переважно електронні. Зручно. Але інколи так хочеться просто взяти в руки традиційну, стару, надруковану книжку і насолодитися гарною поезією або прозою. Читайте і отримайте задоволення.